Повна зала. Люди в очікуванні дійства. На виставу народного артиста України Олексія Горбунова зібралися сотні поціновувачів його творчості. Серед шанувальників і Артур Гармаш. Мені подобається, що інтерес визвала, ну, творчество Олексія визиває не тільки у покоління старше мене, а також і у багато молодих ребят, які з удовольствием прийшли. Тому Олексій, він дуже різноплановий. Олексій Горбунов і гурт «Грусть пілота» привезли до Дніпра музичний спектакль «Чорна шкатулка». Це мініатюрні оповідки про життєві цінності за мотивами одноіменного твору чеського письменника Людвіка Ашкеназі. Це білі стихи, які написав Людвік Ашкеназі одразу після війни, в 41-45 рік, десь, по-моєму, в 49-му році вона була написана, але в Совєтському Союзі була випущена в 53-му році. Маленька книжечка, где вот белый стих Людвига Ашкенази, причем это стихи обо всем. Однажды я встретил темную, худенькую девушку. Я знаю ее давно, она напоминает мне мудрую ирландскую Колли. В руках она держала черную шкатулку, перевязанную тесемкой, вместо сумочки. «Я ношу с собой весь свет», — сказала девушка и пояснила. «Это мой конек». «Чорна шкатулка» – це голоси різних людей. Актор переходив від образу до образу невимушено. Перевтіленню допомагали кашкети, картузи, шляпи, ковпаки. На виставі – військові та волонтери. Актор їх активно підтримує. Прийшли на виставу набратися добрих вражень. Чого чекаємо? Доброго настрою. Ну, чого ще можна? Олексій Горбунов не тільки майстер художнього слова, а й співак. Зі сцени звучали пісні Володимира Висоцького, Булата Окуджави, Віктора Цоя, Леоніда Утьосова. Кожен, хто дивився «Чорну шкатулку», знайшов у ній щось своє. Актор був з глядачем відвертим. Люди сміялися, плакали, співпереживали. А головне – вірили кожному слову. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».